Депутати грають. Депутати грають? А які депутати? Ну, Гусь, Парасюк. А ви за кого вболіваєте? Я за Гусь. А ти вболіваєш? За Волинь. Сьогодні в місті Володимирі, у цьому прекрасному, на території прекрасного закладу школи-інтернат, відбудеться дружній поєдинок між командами Парасюка і Гузя. Ну і подзвонив Володя, каже, є такий турнір, треба їхати. Чому би і ні? А ви спортсмен, чим ви займаєтесь? Ні, я музикант. Ми приїхали підтримати там ініціативу двох народних депутатів, це дуже класно. Я не спозорився тільки, одне очікую. Щоб не радикаліт не хвитанувши в першому таймі. Володя запропонував зіграти в футбол. Це дуже класно, ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Не пити горілки, не вживати якихось психотропних засобів, не палити цигарок. Я завжди дивлюся, як Ігор плаває через різні озера. Я йому вже писав, візьми з собою, він каже, ти не допливеш. Я кажу, ну значить, будемо грати в футбол. Переможе дружба. Забивати такі м'ячі треба, забивати! Є!